Доброго всім дня. У нас не запланований Києволос у десятій годині. Так вийшло, друзі. Так іноді буває, що інформаційні комунікаційні програми виходять не за планом. Ну тому, що слухайте, така у нас сьогодні, така у нас сьогодні ситуація в Україні. Що іноді треба треба бути і підлаштовуватися під те, що у нас відбувається, і під складні ситуації. До речі, також у нас сьогодні в гостях Марина Хонда, заступниця голови КМДА. Я вас вітаю, дякую, що, попри всі технічні негаразди, ви прийшли до нас. Дякую, дуже непростий. Час ви до нас приходити. Я вам дуже вдячний, що знайшли для нас цей момент. Доброго ранку, дякую, що запросили. Отже, ну давайте розпочнемо з наших з наших тем. Ми хочемо поговорити все ж таки про те, що насправді цікавить і не тільки киян, та й от приїжджих, як я, наприклад, цікаво, як Київ буде перетворюватися на європейську столицю. Тому що чесно кажучи, от що ми кажемо в кожний момент, коли треба поговорити про те, як саме ми європеїзуємося. це йдеться. Про звичайну інклюзію, і, от, звісно, хочеться бачити Київ тут у порівнянні з наприклад німецькими містами. Я так, моя мати, на жаль, також людина з інвалідністю, я неодноразово стикався з цими проблемами, коли от бачив просто на власні очі, як важко пересуватися на візку, як це все робиться, як в нас немає жодної інфраструктури, і от власне цікаво те, що вас тут що в. Що ви вкладаєте тут серце? Давайте так, дякую за запитання, і дякую, що нас ковід. Ніби у нас інформаційний простір взагалі про е, хворобу, про е, скільки людей захворіло, одужало, але життя продовжується, і ми е, маємо вибудовувати власне розвиток столиці, в тому числі враховуючи е, те запитання, яке ви мені задали по інклюзії. Угу. Е, насправді, якщо ми візьмемо місто Київ у е, нас 140 тисяч людей з інвалідністю в місті Києві, це дуже велика цифра. І е, якщо для більшості киян здається, що проблеми немає. Насправді вона величезна і вона комплексна. І е, якщо ми говоримо про розвиток столиці, звичайно, нам дуже б хотілося, щоб це було як в європейських країнах, mm -hmm. як в Німеччині, як в Австрії. Але ми е, точно знаємо, що за 30 років нашої незалежності фактично якихось речей або якихось комплексних рішень не було в нашій державі. На жаль, і ми зараз е, такими плановими поступовими кроками власне наближаємося лише до. Інклюзивних процесів це стосується всіх сфер. Це стосується будівництва, метрополітену, проектування доріг. А це стосується закупівлі транспорту з пониженими. Можливості mm -hmm. для того, щоб люди для на, посадки, да, візках змогли, але дуже багато питань стосовно свідомості людей, власне, mm -hmm. да які е, обслуговують людей з інвалідністю, наших людей, які користуються, наприклад, громадським транспортом, да і не допомагають або не повідомляють водію відкрити власне той спеціальний вхід. Тобто, дуже величезний комплекс питань саме соціально-психологічних у наших громадян. До речі, хочу вам сказати, що нещодавно. За поданням міського голови в міській раді створено повноважене посада уповноважено справ осіб з інвалідністю, призначена особа. Але е, ми хочемо підійти більш комплексно, ніж просто виконувати ДБН, не створювати ІРЦ для того, щоб Можете могли... розшифрувати і для мене, і для наших слухачів глядачів інформаційно інклюзивно-ресурсні центри, да це по галузі освіта для дітей, які можуть потрапити в інклюзивні класи. А ми ж говоримо про те, що питанням взагалі реабілітації адаптації людей, осіб з інвалідністю потрібно починати з самого початку, з моменту народження. І на сьогодні в нас так склалося в Києві лише ну на весь місто Київ 11 тисяч дітей з інвалідністю. але... Системи, яка б надавала такі соціально реабілітаційні послуги, її взагалі немає. Є невеличкі відділення, є міський центр, але потреба ну не покривається навіть на 10%. Я не говорю зараз про медичну галузь. Я говорю конкретно про соціальні послуги супроводження дитини. А що це мається на увазі? Це не просто дитина, це родина. Та це мама, яка не працює, або бабуся, яка виховує дитину, наглядає. Або це чи папа, хтось... який, працює Або... За двох. Да, то, який працює за двох. Тобто це стосується всієї родини. Uh -huh. Тобто це не тисяч, це множимо на два, на три одразу. І ви знаєте, мені, коли я бачу, коли бабуся, коли це дитина з інвалідністю, вже там 16 років, це, як правило. Е... Не 20 кілограмів, да, з за вагою це візок, як це складно пересуватися по містам. Угу. Питання в тому, що комплексу такої, такої реабілітації немає. Що ми запланували, що ми зробили в минулому році? Що вже робимо в цьому році. Я просто хочу це проговорити, щоб знаєте, ми не говоримо про це на кожному кроці. Да, ми просто робимо для того, щоб був результат. Ми в минулому році запроектували, тобто підготували всі документи для того, щоб в цьому році почати будівництво і реконструкцію об'єктів. Такої соціальної реабілітації, це в Подільському районі, в Деснянському районі, в Дарницькому районі, в Оболонському районі. Це об'єкти, які будуть давати можливість не просто реабілітацію дитині проводити, а мамі відвести дитину зранку і забрати ввечері. Mm -hmm. Тим самим можна піти на роботу, себе звільнити, да, власне, почати працювати а, і а, якби зайнятися вже своїм життям. Тобто, це можливість а, сім об'єктів ми заплануємо. Нували це е, до 18, два об'єкти після 18, бо це величезна так само проблема в нас. Е, якщо дитина підростає, вона не потрапляла в інклюзію, то звичайно, ну в школу я маю на увазі. То звичайно, коли їй 18 років, вона ніде не працює. Вона так само залишається вдома. Це так само соціальне додаткове навантаження на родину, психологічне навантаження. Наслідки я потім пояснювати вам не буду. І е, ця проблема накопичилася роками, і, і таких соціально-трудової реабілітації немає. Ви знаєте, я в кожну країну, коли їздила, просто навіть у мене були різні е, напрямки відряджень, бо в мене це не єдина галузь, Я завжди просила, покажіть, як у вас побудовані ці соціально-реабілітаційні центри і, взагалі, трудової реабілітації. Е, в принципі, підхід єдиний зараз в усьому світі від нуля. Е, до якщо дитина не потрапляє потім в школу вже після 18 так само трудова реабілітація. Якщо дитина після 18 може хоч якось працювати, то держава створює умови, щоб людина працювала, бо є така інвалідність, яка не дозволяє взагалі uh -huh. навіть працювати вдома на комп'ютері навіть да, є різні форми інвалідності. Ну, проблеми з зором, наприклад, проблеми з зором або це а, псих, ну, психологічні, а, певні проблеми. Да, або є нозології, які ну просто з такою нозологією треба супровід безпосередньо робити особі з інвалідністю. Але якщо є така можливість, створюються умови, щоб, хоча б, наприклад, людина, як завжди провожу елементарний приклад, збирали коробки для піци, для піцерій. Да, при цьому це можливість заробити так, звичайно, невеликі кошти, але це певна реабілітація, адаптація і так далі. От два такі об'єкти ми в цьому році відкриваємо це на Миропільський і на Поліський Дарницький район. Да, ми поступово будемо робити цю систему і закриваючи декілька районів по створенню соціальної реабілітації. Ційних центрів дитячих в принципі от 50% ми плануємо таких послуг а в цьому році закрити. Хоча є райони: от Святошинський район, Голосіївський район, де немає цього комплексу. да, тобто ми йдемо по районам залежно від потреби, тому що у тут цікаво. До речі, я дуже хотів поставити запитання з цього приводу: як розподілити по районах? От, наприклад, якщо хтось живе на Троєщині, а є центр на Солом'янці, це ж треба вести через е, е, все місто. Абсолютно правильне запитання. Ми якраз і пішли від е, тих даних, які є у нас в районах. Е, в нас найбільша кількість Дарницький, Деснянський, Дніпровський, Оболонський район, Голосійський район, найменше Печерський Шевченківський район, там більше людей похилого віку. І ми, вивчаючи розріз е наших клієнтів, е ми визначали власне потребу де першочергово, де, де наступний, ну, наступний крок вже нашої реабілітації. І ми наше завдання в кожному районі зробити власне такі соціально-реабілітаційні центри, об'єми будуть різні послуг від е е самої потреби. Але на сьогодні, навіть враховуючи, що ми ну будівництво має певний час, структура Звісно. навчання людей дуже важливо, тому що ну ви знаєте, я особисто стикнулася з тим, що є одне розуміння, але є інші інші підходи, людей, які вже давно працюють в цій сфері. У нас є плани навчати їх от в, Чорно, в Чорногорії через мюнхенську систему, домовилися з посольством Німеччини, що буде проведено навчання. А поки ми будемо будувати, ми в минулому році ви правильно задали вопрос в питання стосовно взагалі е, трафіку. Да? Угу. Іноді е, це два-три е, треба пересадки зробити, щоб дістатися від однієї іншої. Ще й маршрутками а маршрутки Маршрут... взагалі не простосовані. Е, маршрутки, автобуси, метрополітен. Навіть якщо пристосовано, це дуже. Фізично важко мамі або татові неважливо хто хто опікується дитину, це важко. А Важко дорослій людині, але є нозології у дітей, яким взагалі не можна перебувати в громадському транспорті. Вони реагують ну, специфічно на велику кількість людей. А це може бути е, ну, психологічна важка реакція. Це діти з аутизмом, наприклад. Е, так, це діти з аутизмом, Там є різні е, рівні да, власне, складності аутизму. Е, ми в минулому році протестували на базі нашого кімець безстранствування. Е, е, таксі для дітей з інвалідністю, і от ми виявили там якраз такі речі, які ми власне самі не очікували. Це коли дитина, наприклад, відмовлялася їхати з іншим водієм, бо вона їхала вчора на таксі вже звикла як, до да, того водія саме, да, з тим водієм. Або як розташувати дитину, якщо вона на візку, а е, вона не досягла 14 років, її не можна посадити в крісло е, застігнути. Да тоді uh -huh. такі технічних дуже дуже багато питань виникло. Ми протестували, розробили порядок, тому що його немає на рівні держави. І я дуже задоволена тим, що в нас юстування пройшло, і ми закупили власне цю послугу нову, яку ми будемо впроваджувати в травні місяці саме соціальне таксі для дітей з інвалідністю, бо який ми ви знайшли такий елемент, який нас бентежив. А коли зранку в основному від'їжджають у реабілітаційні центри, і так далі, є навантаження зранку і ввечері. І дуже часто автомобіль повністю він стоїть, чекає по 3-4 години, тобто, фактично, не використовується, і це є ну не зовсім. Правильно з точки зору використання бюджетних коштів, от ми іншу систему ви, вибудували стосовно того, щоб автомобілі були постійно задіяні та для того, щоб була електронна система взагалі моніторингу і а, переїзду дітей. Це автомобілі, які мають можливість декілька дітей одночасно перевозити, якщо це одна точка з супроводжуючими особами. Тендерні процедури департаментом соціальної політики проведені. Наскільки я знаю, по вчора мені давали інформацію, що готується на підписання договір відповідний. І я думаю, що вже в найближчим часом ми батькам будемо повідомляти. Що ми запускаємо вже процеси, починаємо працювати. Я сподіваюся, що ми отримаємо той результат, який має бути, тому що ну батьків я дійсно розумію. Вони дуже довго чекали роками. Да, тому я просто прошу ще трішечки буквально почекати, щоб потім в нас не було ніяких проблем. і Питань. Мені тут цікаво, ось що це ж навантаження на бюджет в будь-якому разі, і це обов'язково треба якось вирішити наскільки це буде важко для бюджету, особливо у ковідні часи. Ви знаєте, от ви перше питання задали. Хочу би як у Німеччині, або як у АС, як у Європі. В європейських країнах соціальна сфера. Це величезний, величезна частина бюджету, і ми маємо Тим більше розуміти, якщо Україна що... соціальна держава. Ми маємо розуміти, що якщо ми будемо надавати соціальні послуги, а ми маємо до цього йти, соціальні послуги вони не є безкоштовними. Ну, Я взагалі а, прихильник того, що краще надавати більше якісних соціальних послуг, ніж просто. А, а, Кажемо так, знаєте, там ми вам дамо 200 гривень, да і на цьому завершиться. Ну, я вважаю, це приниженням власне людини а, такими речами вирішувати соціальні питання. Краще це буде більше якісних послуг. Звичайно, достойна там пенсія, достойна оплата від держави, але е, послуги вони е, коштують. На ці послуги ми кошти заклали. І, власне, самі соціально-реабілітаційні центри, які ми плануємо відкривати, кошти закладені в цьому році на сі реконструкції і будівлі. Ництво, якщо замовники, підрядники достатньо в тому темпі підуть, в якому вони мені доповідають кожен раз при наших нарадах, я сподіваюся, що ми дуже швидко ну, вийдемо в результати, будемо відкривати центри, тому що е, є великі, коли є велика реконструкція з складними умовами, є більш простіші. Але тим не менш, це один із таких основних завдань міського голови, якраз по реабілітації перехід на послуги. Тому, якщо про ваше питання, чи є кошти, соціальна послуга, якщо ми її хочемо якісно, а ми хочемо, вона буде підкріплюватися коштом. Хотілося б, ну я я хотів просто поставити запитання щодо кількості, все ж таки грошей, тому що наскільки я розумію, зараз з цим важкувато. То тобто, засідання ж у четвер. Наскільки я знаю щодо бюджету, ви знаєте, є моменти, тому що дійсно ковід насправді. Забирає, Забирає величезну кількість коштів, і е, ми це розуміємо, і е, деякі ну, велика кількість програм була зменшена. І я дуже вдячна позиції взагалі, е, і мера міста, що соціальні програми. Вони не урізалися. Тобто, якраз соціальна сфера в частині соціальних послуг, в частині таких от центрів, соціального таксі, впровадження нових соціальних послуг, в тому числі супроводження дитини з інвалідністю, вони залишаються, вони є в програмі. Зараз ми готуємо, бо в нас програма завершується в цьому році. І якраз от, цей процес запуску таксі, нових послуг, дасть нам можливість адекватно розрахувати весь об'єм на наступні 3-4 роки. Якраз ми зараз прописуємо нову програму? Я сподіваюся, що не дивлячись на ковід і зменшення надходжень до міського бюджету, об'єм на ці послуги він буде закладений стовідсотково. Ну у мене немає підстав думати по іншому, пані Марино. наостанок щодо цієї теми, хотілося б запитати наскільки, взагалі, місто Київ готове до перетворення з такого пострадянського міста, де взагалі ніхто ну не, не думав про потреби людей з інвалідністю на сучасний європейський. Скільки треба? Часу, от якщо реально, ой, ви дуже складне запитання задали насправді, тому що соціальна сфера, знаєте, я завжди говорю, що не треба сприймати соціальну сферу як совбіз, да? угу. ну, це, це вже зовсім інше. Дуже, дуже важко перебудовувати навіть не систему, а підходи людей, які працюють в системі. Не тому, Абсолютно, що вони погані, вони, вони професіонали, але вони дуже довго працюють і важко переналаштовуватися, важко перебудовуватися. Ну, ви знаєте, якщо ми підемо тими темпами, які ми собі на місто поставили, то звичайно у нас реформи вони дуже важко проходять, бо дуже велика кількість документів потрібна. Юстування на рівні держави дуже складно. Міністерство охорони здоров'я робить реформу. Міністерство соцполітики не встигає підхопити ту реформу аналогічно по міністерству освіти. Тому ми самостійно через наші нормативні акти намагаємося. Ну я сподіваюся, що за. Три роки от нової програми, ту кількість соціальних послуг, які нам дасть можливість законодавства, Ми максимально зможемо провадити. Але знаєте, коли на 2,9 мільйонів людей 700 тисяч це людей, які є в нас в реєстрах, як пенсіонери, як люди, які потребують допомоги, це величезна кількість людей. Звичайно, ця ну, сфера, вона ну є вкрай важливою і дуже довго її потрібно нам буде перебудовувати. Що ж, хотілося б ще поговорити про ситуацію з домашнім насильством? Наскільки я розумію, міський проєкт міської цільової програми був затверджений. Наскільки я розумію, але головою та да, буде дякую. передано на Раду. розкажіть про нього, будь ласка. Наскільки взагалі ну от, якщо я так дивлюсь на місто Київ, то здається, воно європейське доволі, і питання домашнього насильства це не те, що питання номер один для нас здавало. Здається, що це питання, яке вже у минулому. Чи так це а, не? Не зовсім так воно приховане, дуже дуже приховане, і е, місто Київ активно почало займатися два роки тому цим питанням. Я для мене особисто це був шок, тому що я дійсно не розуміла таку величезну проблему, яка в нас є. Питання в тому, що все-таки до сих пір є небажання повідомляти і боротися. І навіть ми за півтора роки створюючи певну систему, і телефон довіри міський, і кризові кімнати, і притулок я розумію, що ми не змінили поки що підхід людини. Власне, внутрішні не змінили внутрішні бажання боротися так само з тією ситуацією, в які вона опинилася. В нас за спочатку року 5 тисяч звернень щодо домашнього насильства. В нас 20% – це телефонні дзвінки від чоловіків в. Це суці... суїцидальні нахили, і є насильство над чоловіками, особливо якщо це чоловіки з інвалідністю. Ми про це не говоримо. Чоловіки взагалі не можуть про це говорити з точки зору, що суспільство так е, виховало да, чоловіка, що він не має жалітися. Це як правило дуже часто наслідок, якраз того, що це була це чоловік з інвалідністю з дитинства. Його виховувала мама, і мама вже в такому віці психологічному стані, що вона може вчиняти до нього вже насильство, коли він вже дорослий. Тобто є Дуже багато речей прихованих, які ми не бачимо, тому що це родина про це ну не хочеться говорити. Виносити сор із збитч, як це називається? Так, абсолютно точно. І якщо раніше ми вважали, що як правило це жінки з маленькими дітьми, то на сьогодні чесно для мене шок, коли звертаються мами. Щодо своїх вже дорослих синів або дітей, які вживають алкоголь або наркотики, і мама ніколи не напише заяву щодо своєї дитини. Тобто вона скористається послугами, буде проживати в притулку, але щодо дитини, навряд чи піде і буде подавати позов до суду або писати заяву в поліцію. Е, і знаєте, тут ще виявився один момент, який ну як на мене дуже важливий, бо це питання загально таке державне. Е, створюючи послуги, ми не говоримо, що ми повирішуємо всі ваші проблеми. Да? Тут має бути ще внутрішнє бажання людини хоч щось зробити для того, щоб вийти з цієї ситуації. Тобто, ми даємо можливість видохнути, е, видохнути. Да? Психологічно адаптуватися і зрозуміти, що мені далі робити, чи готовий я з цією там, чоловіком, жінкою, дружиною, неважливо проживати далі, якось вибудовувати по-іншому, чи все-таки я приймаю рішення, я роблю наступні кроки. Дуже шкода, коли наші кризові психологи, які спеціально навчені, юристи, які надають допомогу, отримують негативний результат. Жінка повертається, говорить: він мені нічим не допомогли, але заяву має писати ж не. Психолог і не юрист центру, да, а власне особа, яка страждає від насильства. Да. Тобто, у нас ще тут такий шлях дуже складний в частині а, перебудови, як системи, так і нашої ментальності. І я не хочу нікого звинувачувати. Ну так е, і до речі, насильство, воно ж не має значення. Це е, родина е, з малими доходами, чи це е, дуже багата родина, і не має значення в якій країні. У всіх країнах світу і в Європейських так само є величезна проблема з насильством в родині, і е, з цим, якби системно всі держави підходять, виділяють величезні кошти щодо роботи. В нас ми ну два роки на законодавчому рівні. Взагалі, це питання розглядається. І в нас питання насправді воно абсолютно правильне. А що ж до кривдника? От виїжджає поліція, забирає жертву в кризову кімнату, кривдник залишається в цій квартирі, потім його до суду він не приходить. да? якісь і такі речі. Питання: що ми робимо з кривдником? Чому жертву власне ми рятуємо? А кривдник, поки він дійде до відповідальності, вже пройде якийсь час і. У нас нічого не виходить. Тому є ще юридичні питання, які будуть врегульовуватися. Але за два роки на рівні всієї держави тут, звичайно, є ну, величезний прогрес, тому що про це дійсно почали так відкрито говорити. Є речі, які ну. Ну, мене особисто просто жахають, коли залишається жінка взагалі без одягу, без документів на вулиці з дитиною. І найбільш страшніше, що знаєте, ще є оця невіра, да? що я зателефоную, якась послуга буде надана, або як мені потрапити, я не хочу звертатися до поліції, бо я поліції, наприклад, не вірю, як мені потрапити до кризової кімнати. От то ще суспільство не готове в нас довіритися і повірити владі, що така є можливість. На жаль, не без причин, пані Марин. Ви ж знаєте абсолютно не без причин. Тут е, я це розумію, і я розумію, що ми за дуже короткий період часу ну не зможемо от, вирішити стовідсу. Скажіть, мені хотілося б от, е, складне питання тут поставити. Я не знаю, чи встигнемо. Ми тут нас три хвилинки залишається. Утім, е, мені здається, тут складніше, коли йдеться про домашнє насильство. Тут складніше, коли йдеться про психологічне насильство. Тому що якщо у вас є синці, ви можете звернутися. Якщо у вас є бажання, ви можете звернутися до правоохоронців ви можете подати до суду, і ви можете виграти справу. І що до психологічного насильства, яке, чесно кажучи, іноді мені здається набагато більш деструктивне. Сто відсотків тому що психологічне насильство воно ламає середини людину і може привез, призвести до страшніших наслідків ніж сильне. Абсолютно справді тут, перший момент це дуже часто важко зрозуміти. Самій людині, що над нею іде саме психологічне насильство. Дуже часто жертви, як правило, це сприймають. як... Ем... Невдоволення партнером безпосередньо тобою, да? або якісь просто вимоги, які ти не виконуєш. Це дуже маніпулятивні, серйозні речі, коли е, дуже важко однозначно е, жертві, да? собі собі навіть пояснити, що над нею вчиняється тиск. Тому е, тут, е, звичайно. Первинна це робота психологів. Ми повинні розуміти, що це не один прихід до психолога, і цього не потрібно боятися, і потрібно до цього відноситися спокійно. А що це декілька потрібно разів прийти? Чим більше людина знаходиться в такому стані, рік-два, тим більше і потрібно часу, щоб попрацювати самостійно над собою. І ну внутрішньо для себе зрозуміти, що все таки над нею вчиняється психологічний тиск, і тут так зрозуміти, вже, що це не є нормально, це не є нормально, і самі прийняти рішення, да як з цим бути, або а, разом хочеш зберегти родину на угу. да, якось вирішувати це питання, бо якщо ні, то звичайно не боятися, що буде осуд. Суспільство, так. Да, а просто берегти власне себе і своє життя. Абсолютно правильне питання стосовно психологічного насильства, бо дійсно, якщо фізичне, от воно явне, от воно видно, так воно відбувається, де да, з психологічним тут дійсно набагато і навіть довести, і довести набагато складніше. Довести Я вам дуже вдячний. Марина Хонда була у нас у студії заступниця голови КМДА. Я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли для нас час. І от власне поговорили ми про, здається, дуже важливу тему, яка, яка є нагальною для нас усіх. Тому що коли ми як ми змінюємося, як ми змінюємо наше ставлення до от таких питань, як домашнє насильство, як інклюзія, ми напевно стаємо більше цивілізованими. Зованими людьми, дякую, що запросили. Я всім бажаю здоров'я і просто любити все навколо і. Ти вперед не дивлячись на ковід. Супер, супер. Я абсолютно до долучаюся до цих слів. Друзі, це була програма в голос». сьогодні. Вона виходила несподівано 10-й годині, не як завжди, у десятій тридцять. У студії був ведучий Дмитро Білобров. Завтра ми повернемося. Завтра здається, все буде за графіком. О десятій у Нас буде Київ голос. А з 8-ї, навіть 7-ї в нас Київ монікшов. Тож долучайтеся, залишайтеся з Києвом. Не забувайте, що ми там, де новини міста.